Слава Україні! Я Олег Криштоп, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Рік 1999. Березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». Йому це вдається. Зустріч за зустрічю. Повні зали. Все розписано по хвилинам. Це ж не екскурсія. І коли 23 березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали, Славко, як справи в Русі, він сказав, уже все позаду, рух я зібрав докупи. І це було для них страшно. За два дні, 25 березня, повертаючись із однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КАМАЗом, що перегородив дорогу. Листопада 1999-го Леонід Кучма у другому турі президентських виборів переміг комуніста Петра Симоненка. Перевагу Кучмі дали голоси західних і центральних регіонів. Рано вранці 26 березня 1999 року ось тут, на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове ДТП. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про не випадкове ДТП. МВС одразу почало розвивати справу так, щоб звинуватити у ДТП водія Чорновола Євгена Павлова, який також загинув. Соратник Чорновола по руху, колишній слідчий МВС Микола Степаненко, розпочав власне розслідування і одразу натрапив на кілька нестиковок з офіційною версією. Перше, маршрут руху, який обраний той маршрут, по якому їхав водій КАМАЗу, він не зовсім вдалий, тому що він більший. Треба об'їжджати Бориспіль і треба їхати через увесь Київ вантажною машиною. Далі. Оце місце події. Пропустити такий поворот, особливо зверніть увагу на другу фотографію, от, відвод асфальту, отакі знаки, пропустити не так-то просто. Насторожив близьких покійного ще один момент. Інформація про те, що за Чорноволом стежили. За даними незалежного розслідування, працівники МВС, відомі як Орли Кравченка. Так звана наружка біля Чорновола помітна і під час його останньої поїздки в Кіровоград, і раніше. Я бачив кадри, які потрапили випадково з репортажу про одну прес-конференцію в січні 99-го року в Уніані, де оператор знімає, як Чорновіл іде до Уніану, а за ним стоять дивні в цивільному, які специфічно говорять собі щось в рукав. У нас такої охорони не було. У Чорновола не було, бо потреби він ніколи не бачив і взагалі не любив власну охорону. Дивувало те, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки, чому не співпадають свідчення у пасажирів і водія КАМАЗа, чому водій КАМАЗа і його керівник були на гачку в МВС, чому люди з навколишніх сіл повідомляють про інші підозрілі КАМАЗи і чому, врешті, усіх цих чому вперто не помічає слідство. І от коли вже суд йшов, да, знайшли двох свідків, які сказали, да, ми бачили цей КАМАЗ, один і другий окремо,
Да, знайшли того заправника, який заправляв КАМАЗ. Але саме цікаво, оці два свідки, які бачили КАМАЗ, вони розповідали про це міліції, яка обходила село. Міліція, працівники міліції, звичайно, писали рапорти, що є такі свідки про запасні КАМАЗ. Чому це немає в кримінальній справі? Чому за багато років про це не виплило? Чому це скрило СБУ і міліція? От. Ну і далі вони вже не тільки скривали, а вони почали фальсифікувати. Згодом з'ясовується ще один прихований від слідства момент. Лютневе зізнання громадянина Росії, колишнього працівника ФСБ В'ячеслава Бабенка. Трохи більше як за місяць до загибелі Чорновола останній прийшов у головний офіс СБУ і заявив, що на замовлення своїх російських спонсорів готував вбивство Чорновола. Бабенка допитали і відпустили. Про матеріали на якийсь час забули. У 2005 році ми вже знали про матеріали ці, почали вимагати, щоб їх вернули. Десь там в кримінальній справі є якась довідка, що ці матеріали були знищені. Виправдовуючи свою бездіяльність, працівники МВС та СБУ почали заявляти, мовляв, не сприйняли заяви Бабенка всерйоз, бо той справляв враження божевільного. Натомість у Миколи Степаненка зовсім інші враження. Бабенко знав надто багато подробиць. Коли він почав розповідати, де урна стояла в Верховній Раді, яким чином тоді ремонт був у Верховній Раді, яким чином заходив там через тильний вхід Чорновіл, де він живе. Такі деталі, людина, яка відслідковувала маршрут Чорновола, просування і так далі, просто не міг не знати. Справу про загибель Чорновола багато разів закривали і знову поновлювали. За 16 років вона обросла тисячами сторінок, десятками експертиз, сотнями свідчень і новими смертями. За загадкових обставин помер один із пасажирів злощасного КАМАЗа на прізвище Шолом. У 2012 році вже його крутили. Виходить, що в кримінальній справі стільки доказів того, що це вбивство, що закрити її просто так, за відсутністю доказів, неможливо. Крім того, випливає ще багато злочинів. Випливло, що сфальсифікована справа, кримінальна справа по Шолому. І це ж вбивство, це отруєння. Уже дві кримінальні справи. Потім випливає, що експерт, який робив експертизу в 99-му році, написав, що написано там, що подушки безпеки не спрацювали і тому, я показую на суді. От ваша підпис, ваша печатка. Він каже, вибачте, я такого не робив. Я не маю права робити. Я не спеціаліст по системам безпеки, я спеціаліст по ДТП. І це на суді. Сьогодні справа загибелі Чорновола знову ожила. Але єдине, що змінилося за 16 років, це визнання усіма державними органами очевидного факту. У ДТП, яке забрало життя Чорновола, винен не його водій, а керманич КАМАЗа. І коли читаєш ту справу, я її всю вичитала, бо знайомилася зі справою тих 90 з чимось томів, то звичайно, що з цієї справи видно, що все це шите білими нитками, що там спеціально погубили речові докази, що там не клеїться нічого. Я не знаю, чи сьогодні хтось вже може відповісти на те, хто там замовники, і все це відповісти, але те, що це вбивство, це однозначно. Нам навряд чи хтось вдасться дістати юридичні, ще раз кажу, не політичні, не моральні, а юридичні підтвердження стосовно замовників вбивства. Лінійка перервана. Нема Кравченка і нема Фере. По-брудному і саме вбивство робилося, і саму справу клепали тоді про цю звичайну аварію, що там стільки пропусків, там стільки помилок, що це можна дуже легко зараз звідти ви розпутати кілька ниточок, по яких вийти принаймні на організаторів і на виконавців. 25 березня 2015-го. 16-ті роковини загибелі В'ячеслава Чорновола. На місці аварії панахида. Довкола священника лише родина, друзі і нинішнє керівництво Народного Руху. За якийсь час до пам'ятного хреста підтягується група людей у військовій формі. Дехто на милицях. Бійці 25-го батальйону «Київська Русь» з нашивками «Варта Руху». Історія не знає умовного способу. Ми ніколи не дізнаємося, якою могла б бути Україна, якби Чорновіл не загинув у березні 99-го. Але можна сказати, що якби не Чорновіл, його діяльність України могло б взагалі не бути. У будь-якому разі, сьогодні все життя Чорновола – хороший приклад для наслідування. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Слава Україні!